Вже чимало країн Європи погодилися допомагати у післявоєнній відбудові України. Чехія знає, що таке російська окупація, не щуток, адже пережила подібне вторгнення в 1968 році. Тож ця країна з перших днів повномасштабного вторгнення Росії почала підтримувати нас. Ну, а з чеськими партнерами у майбутньому плануються проекти в енергетиці та інфраструктурі. Разом з тим, Чехія стала прихистком для багатьох наших співвітчизників. І ось що ми дізналися про особливості життя українських переселенців там. Ще півроку тому Вікторія мала розмірене та спокійне життя. Мешкала в Києві, працювала у фармацевтиці. Разом із чоловіком виховувала двох донюк. Ми спокійно собі з чоловіком, з дітьми спали. І о 5 годині хтось подзвонив нам у двері. Ми на 20-му поверху, вікна були зачинені, нічого не було чутно. Наш сусід прийшов і каже, почалося. А ми в 5 ранку, ми не можемо розуміти, що почалося. Ми що почалося? Він каже, почалась війна. І все. Із тих слів наше життя поділилося на до і після. Вікторія зібрала мінімум речей і разом із дітьми поїхала до Чехії. Число українців, які отримали тимчасовий захист, вже досягає близько 400 тисяч. Проте, за останніми даними, вже немає такої кількості переселенців Чехії, вже частина виїхали чи в Україну, чи в інші країни, тому зараз залишається приблизно 300 тисяч людей. Тимчасовий захист надає українцям рівні з місцевими жителями права. Це вільний доступ на ринок праці, і що означає, що переселенець може без будь-яких додаткових документів чи дозволів працевлаштуватися або ж навіть відкрити свою підприємницьку діяльність. Тобто для цього достатньо лише тимчасового захисту. Вікторія зараз живе у Празі. Її доньки ходять до школи, а сама вона знайшла роботу. Допомагає українським дітям у місцевому благодійному фонді. Я насправді просто шукала роботу волонтером. Я писала в різні чати і казала, якщо комусь потрібна якась допомога, будь ласка, звертайтеся. І мені написала одна дівчина. Вони мене взяли в свою команду. Я не просила зарплату, нічого. Я була рада допомагати, як могла. Місцеві підприємці охоче працевлаштовують наших співвітчизників. На сайтах із вакансіями в інтернеті є спеціальний розділ для українців. А ще наші переселенці можуть звертатися до біржі праці. Там теж допоможуть знайти щось путнє. Через портали, такі як Jobs.cz, Праці.cz, там різні інші портали, або через той самий центр зайнятості. В центрі зайнятості вуща пропозиція цих вакансій. Не кожен роботодавець реєструє свою вакансію в центрі зайнятості. Багато наших переселенців влаштовуються у сфері туризму, в кафе чи ресторани. Все тому, що для більш кваліфікованої роботи треба добре знати чеську мову. Але для українських вчителів влада зробила винятки. Багато вакансій зараз для освітян, оскільки при школах, при міських муніципалітетах відкривають адаптаційні групи для дітей шкільного віку, де, власне, українські вчителі чи викладачі можуть працювати навіть без знання чеської мови. Також чеська влада спростила для українців механізм підтвердження дипломів про вищу освіту. За нормальних умов це коштувало 3000 крон. А зараз для переселенців, якщо вони покажуть і тимчасовий захист, то це безкоштовно. Вікторія зізнається, бути переселенкою непросто. Щодня хочеться додому, до рідних. Але навіть у чужій країні жінка намагається допомогти людям, котрі, як і вона, були змушені шукати прихисток та безпеку. Нещодавна організація, в якій працює Вікторія, влаштувала для українських дітей великий благодійний концерт. Жінка впевнена, наші маленькі співвітчизники мають бути щасливими. Навіть за тисячі кілометрів від рідного дому.